Добрий ранок, місто Бориспіль. 11 січня сьогодні. Автомобіль поліції збив людину на пішохідному переході на смерть. Десь орієнтовно декілька годин назад. Звісно, зараз ми почуємо 1500 версій, що їхали на виклик, людина вийшла різко на перехід і тому подібне. Зараз будемо чекати від Антона Геращенко і його прибічників про те, що поліція їхала, як завжди, на виклик, але тут кожного рання, окрім нюхачів, нікого тут немає. Тут, в принципі, є камери, будемо чекати, яке ж буде відео. Ну, от така ситуація. Тому зараз в Борисполі буде пробка, тому об'їжджайте. Ви далі прикривайте поліцію, пишіть відписки людям, що порушень не виявлено. Оце ваші результати роботи. Звісно, буде, по-любому буде відео, що їхали з маячками, з сиреною і тому подібне. Це все понятно. Ось така ситуація.